Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіяни пробували прощупати ґрунт в напрямку Чернігова. Всім не всім вдалося вийти. Не всі вижили, а з міста терміново вивелись останні сплячі ДРГ. Про все по порядку. Шикарна робота наших хлопців. Як група добровольців з розвідба та сухопутних військ ЗСУ знищила офіцерську диверсійну групу елітних ССО ЗСРФ, пишуть телеграм-канали. З вересня біля села Мхи Семенівського району Чернігівської області розвідгруба зі складу одного з розвідувальних батальйонів сухопутних військ ЗС України у ході пошукових дій у лісовому масиві знайшла та атакувала російську диверсійну групу. Росіяни мали якісне спорядження, були одягнуті у маскувальні костюми, автомати у кожного були з оптичними та тепловізійними прицілами та глушниками. Велика кількість боєприпасів, вони були готові до бою. Деталь – один із ліквідованих після поранення у ногу встиг накласти собі якісний турнікет. У цієї групи були сучасні аптечки без жгутів есмерха, а які росіяни видають по штату своїй звичайній одноразовій піхоті. Знайти диверсійну групу у глухому лісі за відсутності щільної лінії фронту – це все одно, що знайти голку у стогу сіна, а знищити за таких умов групу – значить проявити надзвичайні здібності. Бій група на групу відбувався на короткій дистанції у щільному лісовому масиві. Допомога до наших бійців не могла дійти швидко, все вирішили високий рівень вогневої підготовки. Правильна тактика та головний характер українських воїнів, які рішуче пішли вперед, діяли злагоджено, як одна команда. Під час бою російські війська намагалися надати вогневу підтримку диверсантам групу «Сенежа». Підтримали кілька дронів та артилерійська батарея, які діяли з території Брянської області, але підрозділи ОК «Північ» завдали у відповіді кілька точних ударів по позиціям по території Російської Федерації. Ворог зазнав втрати, російська артилерія була подавлена, уражена одна гармата. У ході бою на місці було знищено 5 російських диверсантів. Ще один поранений росіянин намагався втекти, але далеко не пройшов. Згідно з даними російських джерел, у складі знищеної групи були тільки офіцери, два з них у званні майор, два капітан, один старший лейтенант, звання та ім'я шостого уточнюється. Сенежа – це еліта російської армії, кращі з кращих після ретельного відбору. Росіяни знищили українська розвідгрупа, яка складається з військовослужбовців-добровольців, які мобілізувалися у 2022 році та пройшли якісну підготовку. Це не перший бій цієї нашої розвідгрупи російськими диверсантами. Російські ССО публікують відео, які групи діють у прикордонних районах України. З їх групами були раніше контакти, ворог ніс втрати. Але 3 вересня вперше така група була знищена в повному складі. Порядок та організація контрдиверсійних заходів ОК «Північ» у даному районі, порядок цієї підготовки та тактика розвідгрупи нашого розвідбата заслуговують вивчення та розповсюдження досвіду. По усьому фронту ключову роль зіграли, звичайно, самі воїни. Командира розвідгрупа заслуговує за сміливі та професійні дії вищої державної нагороди України. Усі учасники бою також мають отримати високі нагороди. На фото частина озброєння диверсійної групи ССО ЗСРФ зі складу 322-го центру спеціального призначення «Сенежа». Джерела кажуть, що на кількох автоматах стояли тепловізійні приціли «Дельта», «Оптікс», але, мабуть, пошкодилося і підлетіли кудись у кущі, вже не знайдеш. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!